У Бердичеві на 1 вересня пікетували місцевий медичний коледж. У День знань люди прийшли вимагати звільнення директора закладу, який прославився вже не одною скандальною справою, та й фігурантом одразу кількох кримінальних проваджень. Серед них – перешкоджання журналістській діяльності та доведення до самогубства. Йдеться про смерть студентки коледжу, яка навесні наклала на себе руки нібито через домагання директора. Попри все це, той досі залишається на посаді. Перший навчальний день у Бердичівському медичному коледжі завершився пікетом. Місцеві активісти прийшли до закладу, аби зустрітися із директором і таки домогтися його звільнення. Причин для цього, кажуть, більше, ніж достатньо. Володимир Клеменюк став фігурантом кількох кримінальних проваджень, зокрема щодо перешкоджання журналістській діяльності, викрадення дитини та доведення до самогубства. Це перший, я не знаю, в Житомирській області корумпована людина, яка бере взятки. Це відкрито. Всі про це знають, всі мовчать. Студенти, які були залякані, так і є. Ні разу ще громада з ним не говорила за цей час. Ми не знаємо, що, як вийшло далі. Ми просто чекаємо з ним зустрічі. Сьогодні ми хотіли провести велику акцію. Ну, після вчорашніх подій в Києві ми відмовилися від цього, щоб не було напруження. Востаннє коледж пікетували у травні, після того, як наклала на себе руки 20-річна студентка Катерина Олексіюк. Рідні переконані, що через домагання директора. У міліції тоді розпочали кримінальне провадження, але підозру досі нікому не оголошено. Пройшло вже 4 місяці з дня смерті моєї сестри, а слідство так і стоїть на місці. Чекаємо Клеменюка. Хотіли його побачити, хотіли з ним поспілкуватися, чому, як він так може працювати безсовісно далі і чіплятися до дівчат. Поспілкуватися із директором ані активістам, ані журналістам не вдалося. Чоловік начебто на лікарняному. На больничному з того моменту з нього виникли перші питання в маю місяць. Більше півгода він на больничному. При цьому він приїжджає в коледж, він руководить процесом. Совсем недавно коледж отримав землю по його заявленню в центрі міста. Не під нужди коледжу, кстати, а під хазяйственні нужди. Потрапити до приміщення закладу та зустрітися, бодай, з адміністрацією коледжу активістам також не вдалося. Вхід виявився зачиненим, попри те, що всередині тривали заняття. Ми сюди просимо, щоб хтось вийшов к нам. Акція була анонсованою і мала тривати впродовж години. Увесь цей час дверей ніхто і не відчиняв. Державна установа, в якій закриті двері, і студенти сидять під заложниках, можна так сказати. Заручники, так. Я не можу цього зрозуміти. Коли активісти зібралися розходитися, студентів усе-таки випустили, але не через центральний вхід, а через чорний. Проте навіть через задвірки активістів все одно не пускали. Вибачайте. А що ви робите? Що ви робите? Стойте, а ну-ка, пацани! Під натиском працівниця коледжу оборону таки здала, а потім намагалася телефоном отримати від когось вказівки. Приятно. А що мені робити? Згодом жінка не вигадала нічого кращого, як взагалі втекти. Активісти запевняють, директора у спокої не залишать, допоки той не піде з посади. Мусорна ілюстрація, це, мабуть, буде для нього дуже слабо. Дуже слабо. Вот. Но мы будем знать, что он будет бегать. По крайней мере, будем тревожить все правоохранительные органы, все органы, отвечающие за то, что этот человек работал здесь. Попытаемся пока действовать максимально в законной рамке. В законной рамке.